Це неправда. Запиту суспільства такого немає. Інакше ми не мали би оцей мільйон студентів, які хоче порішати, дистанційно навчитися, отримати, вступити без ЗНО, вийти без іспитів, вчитися дистанційно, просто отримати папірець. От таких в нас 99% по відчуттях. Ну дивись, ну хай буде 90, окей. Ну 10% мають запит, і вони голосують ногами. Вони йдуть до кращих університетів, на кращі програми, розуміючи, де вони будуть працювати, маючи стратегію свого розвитку. 90% це не цікавить. І це не суспільство, це не запит суспільства. Дивись, це запит притомного бізнесу, це запит деяких притомних чиновників, які в виконавчій владі. Це навіть частини притомних депутатів запит. Це філософське питання, як завжди, у нас не повезло нам з народом. Оце нам от країна класна, не повезло нам з народом. Дивись, може і не повезло. Питання не в тому, дивись. Вони обрали тих самих, з яким ви кажете, що вам не везе кожні 5 років. Все знаю. Все нормально. Я все знаю. Але ми маємо... Давайте збирати тих, хто розуміється і хто хоче цій країні щось побудувати. Ще залишити ці 10%, тому це і є сама головна, це і є Україна. Розумієш? От я тобі чесно скажу, я не бачу того, щоб ця притомна частина бізнесу, яку ти представляєш, притомна частина громадянського суспільства, притомна частина політиків, виконавчої влади об'єдналися разом. Ми от з Михайлом і з Оксеном, і з його командою, і з нашою командою спробували в лоб змінити радикально державне замовлення на підготовку фахівців цього року. І жорстко зробити те, про що мріяв Сергій Миронович. Ввести систему грантів, яка піде на, власне, на фінансову автономію, вийде з казначейства. Все помішало. Суспільство, я тобі, серйозно, бізнес. Я тобі скажу більше. Суспільство, про яке ти говориш, насправді і помішало. Да. Тому що в нас не вистачило голосів в Раді. Дуже смішно, так? Да? От дуже смішно. Так само не вистачило навіть всередині Кабінету міністрів, тому що Міністерство фінансів включилося як могло. От не змогли. Тому ми, от це, знаєте, це як перші реформи, які треба було в 2019 році просто продавлювати масово, от силою. Я шкодую, що я не дотиснув, чесно кажу, шкодую і думаю, що і Аня Новосад шкодує, багато хто. Насправді ми зараз перейшли до іншої стратегії, стратегії дрібного пазлу. Коли ти вносиш невеличкі законопроекти, які самі по собі нікого особливо не турбують, але якщо ти їх потім через рік оцей десяток складеш в одну купу, виявиться, що це вже незворотня зміна. Бо інакше не виходить, на жаль, тому що якраз суспільство такого запиту не має. От ми з маленькими оцими притомними частинками робимо маленькі крочки, які колись через рік, коли проаналізує, наприклад, Оксен свою роботу там за 1.5-2 роки, дай Боже, щоб вони в нього були, да? То виявиться, що все ж таки було зроблено щось велике і цілісне. І це правда. І ми йдемо таким шляхом, колеги з парламенту знають, що ми так робимо. Це маленькі закончики, от як сьогодні. Це одна з частинок пазлу, бо якщо її накласти на закон, який ми приймали рік тому, і парочку постанов, які окремо йшли Кабміном, це насправді вже незворотня реформа.